Продовж доби по всій території України для промислових та побутових споживачів діятимуть погодинні відключення світла. Інформацію, коли саме будуть застосовувати графіки у вашому регіоні, можна дізнатися в кабінеті споживача на офіційних сайтах Обленерго, а також на їхніх сторінках у соцмережах. Нагадаю, що спричинили аварійні відключення пошкоджені росіянами об'єкти теплових та гідроелектростанцій. І в нашому ефірі наживо Микола Колісник, заступник міністра енергетики. Я вас вітаю, пане Миколо, слава Україні. Героям слава, доброго дня. Ну, перш за все, чи є сьогодні потреба у відключеннях енергопостачання, адже температура, зниження якої було одним із чинників для введення графіків відключень, підвищилася? Тож, які ще причини для застосування графіків? Перш за все, це обстріли об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Хочу зазначити, що після 22 березня ми втратили понад 8 гігаватт потужності, і ворог після цього продовжує обстрілювати об'єкти інфраструктури. Власне, в попередні декілька діб ми мали обстріли в декількох областях. Ми постійно маємо пошкодження в прифронтовій території. Є питання також зараз проведення робіт щодо відновлення об'єктів генерації. На сьогодні ми дійсно маємо вже потепління. Це дає змогу збільшити генерацію з відновлювальних джерел енергії, сонячної електрики. Проте це не так стрімко впливає на зменшення споживання. Тобто, якщо тепла погода протримається декілька днів, надіємося, що тоді вже дійсно ми побачимо по балансу зменшення споживання. Тим не менш, зараз ми збалансовуємо фактично енергосистему за рахунок власної генерації, за рахунок імпорту на комерційній основі. Хочу зазначити, що Кабінетом міністрів надано право промисловості контрактувати понад 30% власного споживання, що дає гарантію незастосування графіків обмеження потужності. Так само закликаємо, власне, і побутових споживачів, промислових переглянути своє споживання, відноситись до цього відповідально, споживати відповідально. Це допомагає збалансувати енергосистему. Ситуація непроста, досить складна. Ми маємо значні пошкодження енергооб'єктів і намагаємось балансувати на тому обладнанні, яке наразі є діючим. При цьому маємо чіткі плани щодо відновлення, що можливо відновити, що не підлягає відновленню. Його потрібно фактично замістити новою потужністю, тобто це будівництво нової розподіленої генерації, на що потрібен час. Тому ми звертаємось до того, що не буде лишнім, якщо і бізнес розгляне можливість встановлення так званої резервної генерації. Таким чином ми зможемо, звісно, підготуватись до наступного опалювального сезону. Ми намагаємось максимально, всі, повірте, енергокомпанії, енергетики займаються тим, щоб відновити максимальну кількість обладнання, провести максимально швидко ремонтні кампанії для того, щоб енергооб'єкти були готові для покриття потреб населення, як в опалювальний сезон, так і перед опалювальний сезон. Але ми повинні рухатись назустріч в частині, власне, збалансування і такого економного, раціонального споживання. Адже фактично від того, скільки ми споживаємо, залежить і наша платіжка в тому числі. Пане Миколо, уточнення. Ви сказали, що закликаєте бізнес, я так розумію, і малий, і середній, мається на увазі в тому числі, до застосування резервної генерації. Що це, по-перше? А по-друге, якщо йдеться про генератори, чи розглядає уряд, наприклад, підтримку того ж самого середньо-малого бізнесу у пільгових цінах на паливо для тих генераторів? Перш за все, урядом прийнято низку рішень, які передбачають спрощення умов приєднання таких електроустановок від 1 мегаватту. Національним регулятором також прийнято рішення щодо спрощення приєднання до газорозподільчої та електричних мереж. Тобто для бізнесу на сьогодні надано всі умови для того, щоб такі проекти можна було швидко реалізувати. Ми розуміємо, що часу небагато. Чому це важливо? Тому що на сьогодні ринкові умови є вже достатньо економічно вигідними для того, щоб встановлювати резервне живлення генерації і покривати власні потреби для бізнесу у випадку генерації понад
власні потреби, є можливість продавати це в енергомережу. І насправді ці інструменти є навіть комерційно вигідними. Власне, тому ми закликаємо бізнес працювати на цьому напрямку, і це є загальноєвропейським правилом. Фактично, ми маємо розвинутий ринок встановлення сонячних панелей, інших. Тобто це є повністю ринковим механізмом, який допомагає з одної сторони і бізнесу збалансувати їх потреби і закупляти на зовнішньому ринку лише надлишки, які їм потрібні. Так і для енергетиків в даній ситуації, якій ми на сьогодні знаходимося, це дійсно є важливим кроком. Більш того, хочу зазначити, ми живемо поруч з країною-терористом. Нам потрібно передбачати всі фактори, всі можливі ризики. Тому наявність власної генерації для власних потреб є дуже важливим кроком для самозабезпечення. Це, звісно, не виключає того, що, ще раз підкреслю, Міністерство енергетики системно працює і енергокомпанії над тим, щоб і відновити існуючу генерацію, і збільшити міждержавну потужність по імпорту, щоб можна було максимально всіма існуючими інструментами покрити потребу. Пане Микола, за даними Міненерго, Україна отримала 600 тонн допомоги у вигляді енергообладнання після поновлення російських ударів по енергетичних об'єктах. Скажіть нам, хто є основними постачальниками цієї допомоги? Скільки потрібно для повного відновлення системи і чого саме? Дійсно, за рахунок ініційованого міністром енергетики Галущенко та віцепрезидентом Європейського Союзу Кадрі Сімсон фонду підтримки енергетики, ми реалізуємо через цю платформу надання технічної допомоги, а саме обладнання для потреб енергокомпаній. Це дає їм змогу швидко провести ремонтну кампанію, відремонтувати те, що потрібно. Найбільший елемент допомоги – це складові енергообладнання, називаємо це так. Це нове енергообладнання навзамін повністю пошкодженого. Це те, що зараз фактично постійно є, постійно надається нашими європейськими партнерами. Крім того, є системна робота з країнами Прибалтики, Латвією, з Німеччиною, зокрема, з Сполученими Штатами Америки щодо отримання додаткового обладнання для, власне, системної перебудови малої генерації, для прикладу, чи певних елементів розподілення чи транспортування електричної енергії. Також є зараз взаємодія з Латвією, Литвою, з Німеччиною, зокрема, в частині виведених ними з експлуатації теплових електростанцій, які наразі в них не функціонують, і ми розглядаємо можливість отримання обладнання з цих електростанцій для ремонту, виконання ремонтних робіт в Україні по пошкодженим енергооб'єктам. Такий захід, як підвищення тарифів на електроенергію, чи може він вирішити питання відновлення енергосистеми? Яким може тоді стати цей тариф і коли? На сьогодні до кінця місяця діє існуючий тариф. Дійсно, здійснюються розрахунки щодо продовження спеціальних обов'язків та умов спеціальних обов'язків на різних цінах, але перш за все вони ґрунтуються на факторах тому, що населення повинно бути в змозі оплачувати таку, щоб це були посильні тарифи. І друге, що ці тарифи дійсно мають сприяти, допомогти підготуватись до опалювального сезону, провести ремонтну кампанію. Хочу зазначити, що минулого року за рахунок підняття, незначного підняття тарифу, ми отримали змогу додати 3 гігавати потужності, що дало можливість пройти безаварійно в нормальному безпековому режимі весь опалювальний сезон. Такий крок є важливим. На сьогодні розрахунки, повторюю, здійснюються. Остаточного рішення щодо конкретної ціни немає. Якщо враховувати попереднє, то це може бути вдвічі, я так розумію, підвищитись. Рішення, впевнений, буде збалансованим для того, щоб той крок, він був посильним для населення. В той час хочу зазначити, що питання ціни є не лише єдиним фактором, над яким зараз активно працюємо, також активно працюємо щодо залучення фінансової допомоги європейських партнерів, зокрема, для цих ремонтних робіт. Тому, повірте, це питання є балансом між різними інструментами фінансового забезпечення для проведення цих ремонтних робіт.
Пане Миколе, дякую вам за відповіді і за вашу участь в ефірі. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.